Постачання артилерії, ППО і, головне, довгострокова оборонна підтримка України. У Київ приїхав генсек НАТО Єнс Столтенберг. Візит не анонсували, він зустрівся з президентом Володимиром Зеленським та виступив в українському парламенті. На який арсенал від Альянсу чекати? Чи стане Україна членом НАТО та коли? Ці відповіді у сюжеті Олени Логінової. У Києві він втретє від початку повномасштабного вторгнення. Генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг приїхав з неанонсованим візитом. І перше, про що говорили під час зустрічі з президентом Володимиром Зеленським – поставки обіцяної союзниками зброї з нового пакета військової допомоги від США в 61 мільярд доларів. Дещо вже почало надходити в Україну, як зазначив Володимир Зеленський. І в той же час зауважив, від темпів поставок буде залежати хід подальших подій на фронті. Російська армія зараз намагається використати на свою користь ситуацію, коли ми очікуємо постачання від партнерів, передусім від Сполучених Штатів Америки. Саме тому оперативність у постачанні буквально означає стабілізацію фронту. Артилерія, 155-й калібр, далекобійна зброя та протиповітряна оборона, передусім системи Петріот. Це те, що є у партнерів і те, що має зараз працювати тут в Україні для знищення російських терористичних амбіцій. Російська армія готується до подальших наступальних дій. І разом ми повинні зірвати російський наступ. Всі необхідні для цього засоби є у партнерів. Генсек НАТО Столтенберг перепросив українців за зволікання з наданням масштабного пакету військової допомоги, бо на нього країна чекала більше півроку. І результат зволікання побачили всі. РФ перехопили ініціативу на кількох ділянках фронту. Втім, за словами очільника Північно-Атлантичного альянсу, ще не пізно для України здобути перемогу. Інструменти вже надають союзники. Велика Британія оголосила про найбільшу поставку, зокрема десятки бойових човнів, сотні транспортних засобів, тисячі ракет і мільйони боєприпасів. Німеччина надасть додаткову систему «Петріот». Нідерланди вкладають додаткові 4 мільярди євро, інші союзники також шукають, що вони можуть ще зробити. Україні належить місце в НАТО по праву, і вона вже на незворотному шляху до Альянсу. Це стало ще однією заявою, яка прозвучала від генсека. Єнс Столтенберг запросив президента України Володимира Зеленського взяти участь у ювілейному саміті НАТО у Вашингтоні. Відбудеться він вже у липні. І питання членства України в Альянсі стоятиме окремим блоком. Щоправда, питання журналістів, коли конкретно нас візьмуть у НАТО, залишилось без відповіді. Принаймні, поки що. Ми будемо робити все, щоб забезпечити Україні членство в Альянсі. Для того, щоб це рішення було ухвалено, необхідно, щоб всі члени Альянсу з цим погодились. Потрібен консенсус. Не просто більшості, а щоб всі 32 члени Альянсу погодилися. Я не очікую, що такої згоди нам вдасться досягти на саміті в липні. Але я думаю, що ми зможемо продемонструвати, що ми наближаємо Україну до членства і що цей день настане якомога швидше. Говорили про поставки систем ППО. Кілька європейських країн вже оголосили про готовність надати Україні системи протиповітряної оборони. Щодо додаткових пакетів і кількості ракет до Петріотів, тут є у нас дійсно очікуємий позитив. Я думаю, ми будемо отримати це постачання. Слава Богу, що після скликання нашої ради ми отримали відповіді, що в процесі не буде пауз в цьому. Щодо додаткових систем Петріот, ми працюємо. Тут поки що немає такої потужної конкретики, яку ми очікуємо від партнерів. Є перші кроки. Ми вітаємо рішення Німеччини передати повну нову батарею Петріотів в Україну. І після засідання наших міністрів оборони у форматі Рада НАТО Україна з президентом Зеленським, Іспанія оголосила про те, що вона передасть також батарею Петріот. А також є велике оголошення з боку Сполучених Штатів і Великої Британії, які також включають різні системи ППО. І сьогодні Австралія оголосила про те, що вона надасть гроші на закупівлю систем ППО короткого радіусу дії, а також переносних систем ПЗРК. На зустрічі з генсеком оголосили і про можливість створення спеціального фонду фінансової підтримки української оборони у розмірі 100 мільярдів євро терміном на 5 років. Олена Логінова, Євген Камінський, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини.